Всім привіт! Презентуємо вам лот під номером 194-76. Ось такі футболки спортивні. Для велоспорту ви можете їх носити. Ось такий от матеріал. Еластан. Поліакріл. Вони усі дихаючі. Є ось такі три карманчики позаду. Отак він розстебується. Червоний, бачите. Також є такі чорні. Бачите? Також з кармашками. Так, відкривається. Ось така резина. Бачите? Прорезинено. Ось так от. Для того, щоб прилягало до тіла більше. Є також ось такі сині варіанти. З такими полосками. 23 штуки у лоті. Ціна лоту 2420 гривень. Ціна однієї одиниці 105 гривень. Розміри від S до XL. Звертайтесь до наших менеджерів та на наші вайбер-канали. Всім дякую.